Вітаю всіх, хто дивиться нас і хоче знати все першим. Далі ми покажемо свіжу підбірку актуальних повідомлень, тож сьогодні у суботньому випуску на вас чекає. Силовий спротив, військові навчання, тарифний стрибок, золота вода, курс на оновлення, конфлікт вичерпаний, отрута для собак, пошуки зловмисника. Бойовики не приховують своє нехтування мінськими заборонами. Попри угоди, вони продовжують застосовувати важкі міномети та зенітні установки. Проте в ніч на суботу і цього їм було замало, тож по нашим позиціях сепаратисти випустили залп граду. Загалом режим тиші було порушено 40 разів, а вже зранку суботи в бік українських опорних пунктів було здійснено 20 мінометних пусків. Вогонь вели навіть з надважкої артилерійської системи калібром 152 міліметри. Найгарячіше вночі було на Маріупольському напрямку. Наші підрозділи поблизу Широкіного та Водяного були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів. По позиціях Збройних сил України в районі Новотроїцького бойовики декілька разів відкривали вогонь з 82-мм та 120-мм мінометів, а також вперше за останній час здійснили обстріл опорних пунктів сил АТО з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». На тій же ділянці лінії розмежування російсько-терористичні бандформування декілька разів гатили з мінометів калібру 120 мм та потужних 152-мм артилерійських систем по наших укріпленнях біля селища Миколаївка. Окрім того, вчора ввечері на Маріупольському напрямку відбулось бойове зіткнення із диверсійно-розвідувальною групою противника. У результаті вогневого контакту ворожа ДРГ відступила. Військовослужбовці вже вкотре разом із поліцією та Національною гвардією проводили тактичні навчання. У ході дій група імпровізованих екстремістів зупиняє колону бронетехніки. Провокує військовослужбовців скласти зброю, тож аби в подібних ситуаціях силовики могли дати адекватну відсіч, з ними провели інструктаж. На навчанні також були і студенти військової кафедри в Ужну, які разом із іншими змогли показати свої вміння зі стрільби. Докладніше у наступному матеріалі. За легендою, це група сепаратистів, які мають деморалізувати особовий склад військовослужбовців. В арсеналі порушників – палиці, петарди та навіть шини. А головне завдання – спровокувати противника. Хлопці-екстремісти уже не вперше беруть участь у подібних навчаннях, а тому як себе поводити, добре знають. Тактика для розпалювання бунту також відпрацьована. Але знову ж таки, як кажуть самі хлопці, це хороший досвід. Це була стандартна, була сцепка. Тактика вже нароблена нами десь колись на якихось вишколах. Ну, тоді ми вже знали, як поводитися. Зараз в такий нелегкий час стараємось бути готові, щоб боронити нашу рідну землю. Щоб боронити нашу Україну. І ось військовослужбовці вже затримують першого сепаратиста. А далі приборкують бунт усієї групи. Порушників саджають до автозаків. Їдемо далі, однак тут на нас чекає ще одна засідка. В хід ідуть як димові шашки, так і сама зброя. Як виявляється, це диверсійно-розвідувальні сили. Додатково було сплановано засідку диверсійно-розвідувальною силою, яка вступила в бій і втягнула лише дозорне відділення, тому що їх не було дуже багато. Дозорне відділення знищило дане ДРГ, основні сили в бій не вступали, вони пішли без зупинок, лише підтримували вогнем. Зі зброї у Нацгвардії спеціальні засоби – щити, дубинки, каски, стрілецька зброя. Як зауважує сам військовий комісар Ужгорода, всі справилися зі своїм завданням на відмінно. Варто додати, що на навчаннях присутні і студенти військової кафедри Ужну. Один із них – Михайло. Студент каже, що окрім теоретичних знань, практика не менш необхідна, а враження від неї тільки позитивні. Ми не показуємо, чому іменно потрібно виконувати інструкції по техніці безпеки. От бачимо, що, наприклад, стрільби є ж заходом підвищення небезпеки, і чому потрібно дисципліни саме на стрільбищі. Ми побачили, як стрільбище устроєно, як мішень піднімається, особисто получали боєприпаси під розписку. Тобто ми також частково пройшли внутрішній розпорядок. На кафедрі військової підготовки це перші стрільби, на які змогли
прийти 22 кращі студенти. А це ті, які добре знають теорію. Власне, на Закарпатті це єдина кафедра, яка випускає офіцерів запасу. Теорію пройшли, а зараз у них практика. Практика, вона потребує і навичків, і теорії, і все. А зараз він вже вперше почувствує, як це зарядити патрон, дослати в патронник і зробити бойовий постріл. Ми дуже раді, тому що на Закарпатті зараз є кафедра, яка випускає офіцерів запасу. Раніше її знищили, її не було. А зараз традиції починають відроджуватись. Тому для наших хлопців Закарпаття це дуже є добре. Випробувати себе у стрільбі змогли і запрошені на дійство журналісти. А тому засвідчуємо, що під час навчання ніхто з присутніх не постраждав. Більше того, всі отримали чималий досвід та тільки хороші емоції. У Великому Березному змінюють тарифи на водопостачання та відведення. У селищі вода подорожчає на майже 70%. Це зумовлене збитковістю тамтешнього комунального підприємства «Комуналсервіс». Чи зможуть змінити ситуацію підвищені тарифи та більше про критичну ситуацію місцевого водоканалу, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Тариф на воду для населення жителів Великого Березного змінять із 9 до 16 гривень. Таке рішення нещодавно ухвалили на сесії селищної ради. Причина ж різкого підняття ціни на водопостачання та водовідведення – збитковість комунального підприємства, що надає ці послуги. Внаслідок фінансової діяльності за 2015 рік збитки КП «Комуналсервіс» склали приблизно 200 тисяч гривень. Основною складовою цих збитків є значні витрати на електроенергію. Електроенергія виросла в ціні на приблизно 10% на 70%. До того ж, за 5 років, відколи в селищі востаннє піднімали ціну на воду, відбулось значне зростання вартості основних складових тарифу. Електроенергії на 77%, мінімальна заробітна плата на 44%, вартість сировини, матеріалів, комплектуючих на 69%. Взагалі, то буде дуже суттєве підвищення, так як для Березного, але інакшого виходу просто-напросто немає. Через застарілу систему водопостачання втрати води складають приблизно 40%. По 3-4 прориву підприємство ліквідовує щотижня. Наразі ні ремонти, ні навіть модернізація мережі не стоїть на порядку денному, адже комунал-сервіс несе великі збитки. Ремонтні роботи проводяться, так би мовити, такі поверхневі, глибоких не є, тому що не вистачає коштів. Не є можливості робити там часткову заміну труб там поетапно хоча б. Як запевняють у комунал-сервісі, тут шукають різні шляхи вирішення проблемного питання. Як додаткові джерела фінансування, так і займаються пошуками інвесторів. В суботу зранку до поліції надійшов виклик про аварію в Мукачеві. На вулиці генерала Петрова патрульні виявили потрощену автівку, а поруч – бетонний стовп електромережі. Очевидно, водій влетів у стовп, але покинув місце події. Тож поліція просить свідків телефонувати на 102, аби допомогти знайти винуватця аварії. В Ужгороді приватне господарство на кількох сотинах вирощувало мак. Про наркотичну плантацію заявили патрульні, які на місце викликали слідчу оперативну групу. На невеликій території нарахували близько 1000 рослин. Вирощування снодійного маку заборонене законом. Плантацію виявили у Бабіч вулиці Коритнянської. З господарем уже ведеться роз'яснювальна робота. Мукачівське учбово-виробниче підприємство «УТОС» тримає курс на відродження. Новий очільник, кандидатуру якого висунув і відстояв на засіданні президії Товариства сліпих у Києві колектив, заручився підтримкою колег і намітив план дії. Так закінчився конфлікт між колишнім керівництвом підприємства, яке умисно доводило його до банкрутства з метою продажу. З усіма деталями вас ближче ознайомить Ірина Ковальчук, тож їй слово. Делегація у складі 13 активістів Мукачівського учбово-виробничого підприємства «УТОС» на засіданні президії Центрального правління Українського товариства сліпих, яке відбулося 25 травня 2015 року у Києві, відстоювала позицію колективу щодо зміни керівництва. Кажуть, було гаряче, але головне – результат. Центральне правління побачило в діях попереднього керівництва жахливий злочин, що вони хотіли довести підприємство до банкрутства і на вимогу колектива призначило виконуючим обов'язки підприємств Дейчука Дениса Олександровича. Вони пішли на наші вимоги, що ми вимагали змінити керівництво, оскільки дійсно тут затаїлося таке враження, що колишня адміністрація хотіла це майно продати,
довести підприємство до банкрутства, ну і звільнити людей з роботи. Члени товариства сліпих обрали кандидатуру на посаду директора не випадково, адже пан Денис за фахом економіст. Має ваду зору, що важливо для колективу, адже розуміє їхні проблеми. Останні кілька років успішно працював на керівних посадах у аналогічній структурі у Львові. Наш колектив має великі сподівання на відновлення цих споруд, створення нових робочих місць. І найбільше те, що сподіваються, що буде покращено клімат в колективі. Спробуємо наводити лад на підприємстві, потихеньку виплачувати заборгованість по заробітній платі, створювати робочі місця для інвалідів. Одразу після засідання президії вирушили до рідного міста. У дорозі телефоном працівники повідомили про крадіжку на утосі. Зафіксували номер машини, яка вивозила майно, і передали інформацію до правоохоронних органів. Кажуть, знають, що за цим стоїть колишнє керівництво, але останнє слово за Фемідою. Тим часом новообраний очільник прибув на підприємство та застав невтішну картину. Печатки немає, архів у жахливому стані, жодного документа не можна знайти. Заступник директора не вийшов на роботу, бухгалтерія відмовилася працювати, мотивуючи, що у них інший керівник. Навіть копія постанови не допомогла. Нікого із керівництва на підприємстві нема. Ранком о 9-й годині прийшов наказ на призначення мене, погодження з колективом, на представлення з колективом мене як тимчасово виконуючого обов'язки директора ВП УТОС з ціллю розібратися, в чому тут економічна складова цього підприємства, яке штучно доведено до банкротства. Закарпатців попереджають про небезпечного геркулеса. Так ще називають надзвичайно шкідливу рослину борщівник Сосновського. Від нього страждають усі, починаючи з рослин, яких він безцеремонно витісняє з реаліїв до тварин і людей. Його в області надзвичайно багато, переважно уздовж доріг, берегів річок та водойм. Це місця, де людей чи не найбільше в період подорожей та відпочинку. Контакт з пекучими стеблами та листями під дією сонячного проміння одразу призводить до важких опіків першого та навіть третього ступеня. Тож укотре застерігаємо бути обачними з гарною на вигляд рослиною, адже це може призвести навіть до смерті. Останнім часом у Мукачеві почастішали повідомлення про отруєння собак. Проте до правоохоронних органів звернулося всього четверо містян. Наразі порушено кримінальне провадження, триває слідство. Останнє повідомлення надійшло 24 травня від жителя вулиці Яна Амоса Коменського. Знімальна група вирушила на місце події, аби з перших вуст почути деталі резонансної ситуації. Барні – так звали дворічного чотирилапого друга сім'ї, яка мешкає у будинку номер 158 на вулиці Коменського. Саме звали, бо собаку породи мастиф отруїли 24 травня. Залишилася лише його сестра Алма, з якої росли на одному подвір'ї. 24-го зранку я прокинувся від сильного лаю однієї собаки, друга вже була, якби, вже мала приступи і вже їй нічим не можна було допомогти. Ну і це такий ранішній час, що і ветеринари не дуже були так, якби напоготові, щоб допомогти, і ніхто трубку не брав. Тобто вже врятувати не вдалося. Друг сім'ї, як то кажуть, перед тим ще буквально два дня, один-два дня гралися, вдвоє пригали, а вже зараз, якби так, в один день все пропало. Пан Віктор припускає, отруїли собаку сардельками, адже на подвір'ї знайшов плівку з них та віддав її на експертизу. Не знаю, з якими це намірами було зроблено, для чого, чи це хтось не любить собак або хтось хоче грабувати. Ну, зразу викликали поліцію, вони взяли пояснення, потім написали заяву вже в самому відділку поліції і зараз в процесі відкрита кримінальна справа. Ну, як вони були двоє, один був на прив'язі, друга була в клітці. Той, що на прив'язі був, він якби то з'їв, що йому кинули, а та, що в клітці, не мала доступу і зато, дякувати Богу, що лишилася жива. Минулого тижня у четвер на сусідній вулиці Мондока аналогічна ситуація викликала резонанс. Адже масово потроїли домашніх улюбленців-охоронців, на жаль, врятували лише одну. Він мучився, я думаю, тому що бачила друг, потім собак, що такі були сліди крові. Хоч у соціальних мережах та місцевих засобах масової інформації останнім часом з'являлося чимало повідомлень про випадки отруєння собак не тільки в Мукачеві, а й в районі, та звернулися до правоохоронних органів всього четверо громадян. Наразі проводиться досудове розслідування, вирішується питання про можливість призначення експертиз. Також наразі будуть встановлюватися можливі особи, причетні до вчинення даного злочину. У нас є розгляд таких двох основних слідчих версій. Це, наприклад, вчинення злочину
або особами, які мають на меті вчинити якийсь злочин, тобто готуються до злочину, або вчинення такого злочину особою психічно хворою. Тому що безпосередньо даний факт відбувається в основному наразі з наявних заяв в мікрорайоні Росвигово. Труднощі у розслідуванні випадків отруєння собак викликав і той факт, що містяни зверталися до поліції, коли тварин уже поховали, і експертизу робити та вивчати докази запізно. Тож звертаються до власників чотирилапих із проханням. Одразу звертайтеся в першу чергу до Мукачевської міської державної лікарні ветеринарної медицини і повідомляйте про даний факт, оскільки там є безпосередньо фахівці, які можуть оглянути тварину і безпосередньо надати їй свою медичну допомогу. І також про даний факт, якщо вже ваш домашній улюбленець так сталося, що він загинув, то про даний факт потрібно також повідомляти в центр контролю за тваринами, щоб дані факти фіксувалися. І безпосередньо вже тоді звертатися до міліції. Варто сподіватися, що до хантерів, так називають людей, які винищують собак, таки знайдуть і покарають. $1 мільйон на захист тигрів, 5 мільйонів на збереження океанічних істот і 38 мільйонів на порятунок дикої природи. Такі фінансові пожертвування здійснює благодійний фонд Леонардо Ді Капріо. Актор зі світовим іменем відомий своїм ставленням до навколишнього середовища. І він може зацікавитися реабілітаційним центром бурих ведмедів в Синевирі. Таку інформацію опублікували на сайті Національного парку. Загалом в проєкті облаштування центру реабілітації передбачено 7 мільйонів гривень, які планують залучити від Ді Капріо. Йому вже направили відповідний лист з проханням про допомогу. І хто його знає, можливо, в скорому часі на Закарпатті може побувати голівудська зірка світової величини. І далі теж про благодійність. Хуські рятувальники отримали бойовий одяг від голландської реформаторської церкви. А це 60 комплектів спецвбрання і каски. Напередодні в п'ятницю до тамтешньої рятувальної частини завітали представники церкви та пастор-пожежник церковної добровільної пожежної команди села Дерцен. Бойову амуніцію передали також для рятувальників Вишкова. В Ужгороді відбувся всеукраїнський турнір з плавання серед дітей з фізичними вадами зору, слуху та опорно-рухового апарату під назвою «Сакура». На нього з'їхалось близько 140 учасників з майже всієї України, включаючи й Донецьку область. Такий захід на Закарпатті проводиться вже вп'яте поспіль. Як тривали змагання, розкажемо далі. Хоч і не представлений на офіційному рівні, однак вкрай важливий в першу чергу для самих учасників, всеукраїнський турнір з плавання серед дітей-інвалідів успішно стартував в Ужгороді. Це є одним із етапів підготовки до офіційних змагань. І є занадто важливим, тому що тренер може показати свій результат на практиці тут безпосередньо в басейні. А для дітей приїзд до нас на Срібну землю – це взагалі, можна сказати, як казка. На Закарпатті всеукраїнський турнір із плавання проводять вже вп'яте. І з кожним роком він все більше стає масовим. Якщо ще 5 років тому участь у змаганнях брало до 50 дітей, то цього року до Ужгорода приїхали близько 140 учасників з майже всіх областей України. Це, зі слів організаторів, безумовний прогрес для Закарпаття. Якщо говорити, скажімо, про серйозні речі, то є однозначно недостатньо. Чого то, що в нас в Закарпатті немає ні одного басейну, який відповідає стандартам ФІНА. От. І відповідно, скажімо, якщо немає комплексу чи басейну, який відповідає стандартам ФІНА, ми не можемо проводити офіційні змагання, які, скажімо, проводяться під егідою ФІНА. В організації турніру ніяких проблем не виникало. 18 команд, які брали в ньому участь, змагались у 10 класах, в кожному з яких мали нагоду здобути першість та завоювати золоту медаль, а також символічний кубок. У нас дуже багато грамот треба і дуже багато медалей, тому що в кожному класі ми награждаємо. Сьогодні дистанція 50-100 метрів. Саме максимальна дистанція у нас на соревнованнях – це 200 метрів вольної стилі. Цього року турнір триватиме 2 дні. Однак вже наступного організатори планують його продовжити ще на один день, аби діти мали нагоду не тільки позмагатися між собою, але й провести екскурсійний день Закарпаттям. Ми хочемо зробити змагання на 3 дні, щоб екскурсії дітей провели. А ми проводимо 2 дні, маленько людей не бачить. Не бачить лише змагання, а наш край закарпатський чужу не бачить. І на слідший рік ми хочемо зробити 3 дні змагання, 2 дні екскурсії. Тож змагання подібного роду для дітей стало в першу чергу не боротьбою за перемогу, а веселим відпочинком, який вони з користю провели, перебуваючи на Закарпатті.
11 червня у Хуському Велятині відбудеться третій етнофестиваль косарів. Підготовка до нього активно триває. Традиційно очікують на змагання косарів, де братимуть участь професіонали своєї справи, боротимуться за першість і в номінації косарських династій. Загалом на відвідувачів чекає багато цікавих новинок, з якими вас ознайомить Вікторія Василинець. Проводитимуть етнофестиваль косарів втретє. Оскільки фест вподобали місцеві, організатори вирішили, що він таки вартий продовження і дали йому друге дихання. Немалу роль зіграли і спонсори, які сприяють у його проведенні. Справді, готували ми перший фестиваль у 2011 році, потім у 2012 проводили другий етнофестиваль косарів, а потім дійсно зробили трошки перерву. Зробили фестиваль вишиванки для дітей 2 роки поспіль, потім рок-фестиваль «Велет» дводенний і знову повернулися до вишиванки. Ну, а оскільки маємо вже з чим порівняти, оскільки наші земляки-велятинці найбільше вподобали все-таки фестиваль косарів, і на їхні численні прохання вирішили все-таки відновити. Підготовка до фесту триває. Наразі організаційний комітет вже затвердив програму. Звичайно, найцікавіша частина етнофестивалю – це проведення конкурсу на кращого косаря. Цього року родзинкою буде визначення номінації «Кращий косар 2016 року». Це золота коса, срібна коса та бронзова коса. Чимало родзинок чекає на учасників та гостей заходу саме цього року. Серед них і новий конкурс династій. Оскільки косарство за останні роки трошки відходить на задній план і техніка переважає над звичайною сільською косою, то ми вирішили, що треба нам відновлювати в першу чергу серед молодого покоління цю працю косаря. Нелегку працю косаря. І вирішили провести такий конкурс династій. Від найменшого до найстаршого в родині косарів. Традиційно відбудуться і майстер-класи від досвідчених косарів, і концерт за участі як місцевих творчих колективів, так і гостей краю, навіть із-за кордону. Тож далі пряма мова. Майстер-класи. Майстер-клас склепання коси, майстер-клас набивання інвентарю, приготування інвентарю косаря. Звичайно, це майстер-клас від старожилів, як треба правильно косити звичайною косою. Творчі колективи будинку культури – це Берегиня і Молодички. І, звичайно, дошкільний навчальний заклад. Ну, звичайно, це творчі колективи району. Будуть у нас присутні гості з Виноградівського району, з Рахівщини. Робимо акцент на народній музиці, на троїстих музиках, щоб була ця червона нитка через весь фестиваль проходила саме етнічність. Хоч всіх секретів організатори видавати не хочуть, проте очікують позитивних вражень від відвідувачів. Пісні, танці та інструментальна музика лунали у стінах гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ. Випускники продемонстрували свої таланти та знання, отримані за період навчання. На концерті була і наша знімальна група, тож детальніше дивіться у наступному сюжеті. В гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ пройшов традиційний творчий звіт колективів художньої самодіяльності. За 102-річну історію свого існування навчальний заклад зберігав та примножував традиції нашого народу, каже директор коледжу. Свідченням цього є те, що в навчальному закладі 5 колективів художньої самодіяльності мають звання «народний». Це говорить про те, що це робота не лише час від часу, а систематична, цілеспрямована робота по залученню майбутніх вчителів-вихователів до практичної роботи. Значна частина виступаючих звітного концерту – випускники. Зокрема, це учасники відомого як у місті, так і поза його межами самодіяльного народного колективу «Любисток» та самодіяльного танцювального колективу «Латірчанка». Окрім колективної творчості, представленої на звітному концерті, студентка 4-го курсу презентувала власну кліп-присвяту всім героям України. Послухавши пісню гурту «Еней білі тополі», вже виникла ідея. Потрібно щось робити. І того року надійшла до нас в місто Тячів погана звістка. Загинув наш місцевий герой. І ми вже вирішили, так, наша команда, ми вирішили відзняти кліп на ту пісню. Записували ми пісню на звукостудії, і 16 квітня цього року ми відзняли вже власний кліп.
Разом із випускниками виступили і студенти молодших курсів, які змогли проявити свої таланти. Незважаючи на вікову різницю у колективах, другокурсниця Мар'яна каже, що не відчуває дискомфорту. Ми всі стараємось підстраюватися одне під одного, щоб було комфортно. Дівчата в нас дуже хороші, а не є капризні. Мені дуже любиться наш колектив, я дуже рада, що я в ньому танцюю. Випускники, в свою чергу, мають амбітні плани на майбутнє. Бути гарним музичним керівником або гарним вчителем музики вже ким доведеться. Але насамперед хочеться виховувати талановитих музикантів, хочеться працювати з ансамблями, з хорами, хочеться вносити свою лепту у розвиток талановитої молоді. Хотілося хоча б мати частинку того, що мають наші керівники і наші вчителі у коледжі. Всі випускники усвідомлюють, що позаду довгі роки навчання, але кожен хоче продовжити справу з тим же натхненням, що було у їх викладачів. В мережі все більшої популярності набирають відео з різноманітних куточків Закарпаття. Широким захопленням користуються аерозйомки туристичних родзин краю, втім, нещодавно було опубліковане і підводне відео. Так, камера підводного мисливця зафіксувала флору та фауну популярного серед закарпатців озера в селі Дида. Та крім лускатих, в об'єктив потрапили і досить дивні металеві конструкції. Нещодавно екологи вдарили на сполох, адже з'явилася інформація, що водойму зливають каналізаційні стоки. Загалом відео набирає все більше переглядів, адже це чи не перший ролик з подібного ракурсу. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Випуск зібрав для вас Юрій Павлишинець. Бажаю тільки приємних новин і залишайтесь позитивними. Гарних вихідних. Побачимось.